Чоловіче, чоловіче, ти дай мені раду, я з твоїми коноплями навіки пропаду, я з твоїми коноплями навіки пропаду. Людей було по сімки, птаюсь і потерті, а у мене одна горська ворота підперті, а у мене одна горська ворота підперті. Людей було ще й побільш, та й ні потруться, а у мене одна горська горобці несуться, а у мене одна горська горобці несуться. Як узялась я на три дні, та й горсту потерла, бідна ж моя головонька аж трохи не вмерла, бідна ж моя головонька аж трохи не вмерла. Не сама я пряла, кума помагала, а я кумі миску муки і два куски сала, а я кумі миску муки і два куски сала. Не сама й мотала, мала помічницю, дала їй миску муки та ще й паляницю, дала їй миску муки та ще й паляницю. Не сама звивала, наймала Данила, дала йому два золоті та ще завинила, дала йому два золоті та ще завинила. Не сама ткала, кума помагала, а я кумі два золоті і куски сала, а я кумі два золоті і три куски сала. Але полотна відповнила до вікна, що ж мені за біда, як два лікті полотна, що ж мені за біда, як два лікті полотна. Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом і вином, ще й смачними пирогами і веселими піснями. Хай же ця зустріч поміж нами буде не остання. Дякуємо за увагу. І колектив.